Всім доброго, придоброго ранку. Прокидаємося. У нас сьогодні четвер, на календарі 21 листопада, в ефірі «Ранковий настрій». Давайте вже починати день, а? Хеллоу, друзі, з вами Катерина Іванова та Євген Барков. Так, Катя, ти уявляєш, що ти в Америці? Чи що? Що ти хеллоукаєш з самого ранку? У нас не так вітаються. Це я так натякаю нашим глядачам, що сьогодні Всесвітній день привітань. А англійською він так і називається Hello World Day. А, зрозуміло. Тепер я зрозумів, що ти вчиш англійську. Добре, клас, молодець. А ще тоді буду казати так. Так, тиша всім, Катя сідає, всім тиша, ми в ефірі. Бо сьогодні ще і святкується Всесвітній день телебачення. От такої. Листопад – прямо телевізійний місяць. Про все це і не тільки. Ми сьогодні розкажемо в нашій програмі одразу після рубрики «Просто і смачно». От подобається мені ця рубрика, просто і смачно. Подобається і все. Бо я коли особисто голодний, то стаю дуже дратівливим, злим, не люблю людей. А лише йде мені щось смачненького попоїсти, все. Одразу настрій підіймається, я стаю веселішим, добрим і привітним. Життя починає грати усіма фарбами. Жень, ну ти знаєш, взагалі-то привітним, веселим, добрим, отаким, от як ти сказав, потрібно бути не лише після їжі, а щодня, взагалі, до людей ставитися по-доброму. От саме до цього нас закликає Всесвітній день привітань. Давайте подивимося, що це за свято, як його відмічають і взагалі хто як вітається одне з одним. Hello! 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 Hello, world!
21 листопада вся планета відзначає Всесвітній день вітань – Hello Day. Його головна мета – звернути увагу широкої громадськості на важливість особистого спілкування для збереження миру. У далекому 1973 році, коли холодна війна набирала обертів і міжнародна ситуація у світі ставала все напруженішою, два брати-американці Майкл і Брайан Маккомак придумали нове свято – День вітань. 21 листопада вони відправили в різні кінці землі листи вітання абсолютно незнайомим людям, в яких містилась позитивна інформація, викладена з привітністю і доброзичливістю. А суть була в тому, що вони просили своїх адресатів, щоб ті відправили такі ж листи вітання хоча б ще 10 новим одержувачам. Дивно, але ця ідея була підтримана в більш ніж 180 країнах, і свято відразу стало всесвітнім. Бонжур, хеллоу! Привіт! А як ви вітаєтеся зі своїми друзями? Зараз ми дізнаємося, як вітаються українці з ними. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що 21 листопада – це Міжнародний день вітань? Так, знаю. А вона знає, я не знаю. Он насправді ні. Перше чую. Окей, так, знаємо. Ні. Взагалі не знали. А як ви вітаєтеся зі своїми друзями? Ну, по-разному. Коли просто в щочку здравимося, коли за руку. Давай, покажемо. Привіт, як справи, здорово, якщо це ровесники. Обнімаємося, цілуємося, ну так, щочкою. Да. Привіт, доброго дня, там, давно не бачили. Обнімашки завжди працюють. Привіт, сап там. А як ви можете привітати наших глядачів цим святом? Відноситись до всіх людей навколо, не мов би ти з ними завжди знайомий був і все. Я скажу це по-арабськи. أتمنى لكم سعيد بوتفليقة والعهد الخامسة مكاش إن شاء الله и спасибо вам большое. І нехай у кожного є свої власні слова вітання. Проте важлива суть, а не форма. Тому сьогоднішнє свято – ще один прекрасний день для дружніх вітань, радісних емоцій і гарного настрою. Приєднуйтесь і ви до цього чудового і доброго свята. Сьогодні, у Всесвітній день вітань, ви можете відправити поздоровлення звичайною поштою або електронною, чи по телефону, або при особистій зустрічі. Головне, щоб вітання було щирим і від душі. А в повідомленні було присутнє слово «Привіт». Хоча і це правило не є обов'язковим. Чудове свято, дуже оригінальне, як на мене. А каліспера, Катя, ілі калімера. Я точно не пам'ятаю, як там правильно, але привітання оригінальне отримуєш. Треба вести таку традицію в Україні, щодня вигадувати нове привітання. У тебе, до слова, може бути така дуже добра ідея і можливість вигадувати нові привітання. От просто вітай людей з Днем Ангела. Сьогодні, до слова, свій День Ангела відзначають Марфа і Марта. Саме так варто назвати дівчаток, які народилися в цей день. А також ще привітаємо Павла та Михайла. І сьогодні всі православні віряни шанують Архангела Михаїла. Згідно священного писання, Михаїл – покровитель людського роду, проводир небесного воїнства в битві зі злими силами. Детальніше у нашому сюжеті. Архангел Михаїл дуже вшановується в православ'ї. Саме він очолив битву святого воїнства ангелів та архангелів із силами зла на небесах, за що й отримав звання архістратига. Давньоруські князі сподівалися на його допомогу у битві зі злом і на землі. Саме тому перші храми, які виникли після хрещення Русі, присвячували саме йому. З 18 століття його зображення з'явилося на гербі Києва. В радянські часи герб змінили, та в квітні 1995 року його фігура тепер не лише на гербі, а ще й на прапорі міста. Для киян він не міфічний герой, а небесний воїн, що уособлює боротьбу зі злом. 2001 року статую архістратига Михаїла було встановлено на Ляцьких воротах Майдану Незалежності. Колись ця брама вела до Старого міста і була його крайньою південною точкою. Тепер вона в центрі головної площі столиці, і довкола неї вирує життя. Ще одне зображення архангела з'явилося у жовтні 2010 року на південній брамі Софії Київської. Його висота – 2,5 метри. Матеріал – кована мідь, вкрита сусальним золотом. Зображення архістратига Михаїла зафіксовано в Києві багатьма способами. Його ім'ям названо одну з центральних вулиць і кілька монастирів. Один з михайлівських храмів виник у Дарницькому районі столиці нещодавно, у 1997 році. Це справжній храмовий комплекс, який називається Чорнобильським. Тут стоїть меморіал, присвячений героям і жертвам Чорнобиля. Боротися з наслідками аварії доведеться ще століття, тож назва храму – непросте співпадіння. Архістратига Михаїла зображує з мечем і щитом, а це означає, що битва зі злом триває і на землі, і в людських душах.
Добре, що у кожного з нас є надія на захист і допомогу небес у скрутний час. Адже в сучасному світі дуже багато небезпек і загроз чекають на нас. Ти знаєш, я вважаю, що особливо небезпечними є ті загрози, які спочатку нібито маскують під невинні звички. І однією з таких є паління. Тому ж не дарма щороку 21 листопада у всьому світі відзначають Всесвітній день боротьби з курінням. І ми не виняток, тому сьогодні в студії про це поговоримо. І сьогодні нам розкаже, чи можна швидко та безболісно позбутися табачної залежності наш гість, лікар-психіатр з клініки «Медлюкс» Іван Бреднєв. Іване, доброго ранку. Доброго ранку, Іване. Дякую, що зголосилися сьогодні прийти до нас. Будь ласка. Іване, скажіть, будь ласка, ну дійсно, є така статистика, що кинути палити з першої спроби виходить менше, ніж 20% курців. Як вважаєте, чому так важливо позбавитися від такої залежності і чому настільки важко це зробити? Це важко зробити перш за все тому, що залежність від паління, від тютюну, вона має два компоненти. Перша, вона дійсно має компонент хімічної залежності, тому що тютюнопаління призводить до підвищення рівня нікотину в крові нашій. І це призводить до того, що організм звикає до постійного зовнішнього постачання цього, власне, нікотину, який викликає різні вегетативні зміни в організмі. І тому, коли курець, особливо який довго палить, починає кидати куріння, то виникає дійсно абстинентний синдром, синдром відміни, який може тривати до 3-4 тижнів і проявлятися головною біллю, головокружінням, запамороченням, дратівливістю і взагалі загальним погіршенням якості життя. Є ще такі випадки, що люди набирають вагу дуже сильно після того, як ідуть курити взагалі. Дійсно так і є. І це те, що багатьох курців, особливо курців найпрекраснішої статі, змушує задуматися про це. Справа в тому, що коли ми кидаємо курити, условний рефлекс у нас все ж таки залишається. Нам потрібно щось, якийсь механізм, ритуал для того, щоб зменшувати внутрішній рівень стресу і тривоги. І тому ми звертаємося до того, що найбільш доступним для нас в цей час. Це їжа, особливо їжа з великою кількістю глюкози, цукру, солі, які просто стимулює наші смакові рецептори і дозволяє нам боротися якось з тим стресом, який ми відчуваємо. Тобто ми змінюємо одну звичку на іншу. Тому безпосередньо відмова від паління не збільшує рівень ваги. Але та звичка, яку ми знаходимо замість паління, може, звісно, призвести до збільшення рівня ваги. За тим, що відбувається на хімічному рівні, зрозуміло. Але які перепони можуть стояти у людини в голові, які заважають їй кинути? От я про це зараз хотіла спитати. Адже хімію можна вилікувати хімією, таблетками, ліками, але ж ми бачимо, що люди лікуються там у реабілітаційних центрах, в дорогезних клініках, і це нічого не допомагає. Чому? Тому що, перш за все, для паління найголовніша проблема – це все ж таки цей умовний рефлекс, який ми виробляємо. Ми ж палимо зазвичай, ну, люди палять не просто так. Це для того, щоб зменшити рівень стресу. Людина звикає, що коли вона виходить, наприклад, на перекур, в неї є 2-3 хвилини про те, щоб про все забути, заспокоїтися, плюс доза нікотину, яка дозволяє розслабитися. І таким чином це з часом стає для багатьох людей єдиною можливістю якось зняти всю цю напругу. І тому виробляється умовний рефлекс. Власне, абстинентний синдром, синдром відміни, він проходить через 3-4 тижні від останньої сигарети. Тобто це порівняно недовгий період, і він не супроводжується якимись станами, які загрожують життю, або викликають, ну, дуже сильний дискомфорт. Але цей умовний рефлекс, який люди зазвичай виробляють роками і десятиліттями, він нікуди не дівся. І тому їм треба якось це компенсувати, бо немає цього механізму для того, щоб сховатися від оточуючих проблем від стресу. І саме тому на те, щоб виробити нову модель поведінки, новий умовний рефлекс, може уходити дуже багато часу, але найголовніше – тут потрібно бажання людини. Тому що якщо у людини недостатньо бажання для того, щоб це зробити, пройти, скажімо так, цей довгий і доволі важкий шлях, то, звичайно, тоді часто люди повертаються до звичної для себе поведінки. На жаль, це характерно загалом для людей. І якщо звична поведінка – це паління, то будь-які стресові ситуації, негаразди в житті і так далі, щось незаплановано призводить до того, що знову включається лампочка в голові, що треба перекурити, заспокоїтися, прийти до норми.
У нас, до слова, є така невеличка інфографіка, чим небезпечним може бути паління взагалі, ну, з хімічної точки зору складу тієї самої сигарети. І дійсно хотілося б поговорити саме про небезпеку, тому що, як Катя сказала на початку, ця звичка здається, ну, якоюсь такою посередньою. Не вбачають люди того, що це дійсно якось суттєво загрожує їхньому життю. На жаль, наслідки паління проявляються дуже на пізному етапі життя людини. Тому що дійсно на першому етапі людина не відчуває якихось особливих проблем зі здоров'ям. Але паління і смоли, і нікотин, які вона вживає, вони мають канцерогенний ефект. Що це означає? Що вони можуть викликати онкологічні захворювання. Онкологічні захворювання викликають не тільки ті фактори, які впливають на нас дуже різко і сильно на протязі короткого часу, а й ті фактори, які поступово впродовж років постійно стимулюють в нас імунну систему, змінюють її, призводять до того, що поступово виникає схильність до цього захворювання. І зазвичай людина помічає, що є дійсно якась серйозна проблема, наприклад, онкологічна, дуже на пізному етапі. Ну, можна лише подивитися, скільки взагалі речовин знаходиться, які ви вдихаєте. Ті, хто палять, от вони клей, нікотин там є, амоній, дьоготь вдихають. Там чимось чадним газом насолоджуються, миш'ячку так трошки додають, полоній, метан, ацетончику. Тобто це все одна сигарета, і це не кінець. То цей коктейль здається не таким вже і приємним. Звичайно, так. Але як один письменник сказав, ми починаємо палити, щоб бути мужчиною, а потім кидаємо палити, щоб бути мужчиною. Тому що це, на жаль, такі в нас моделі поведінки. І дуже в ранньому віці зазвичай люди починають палити. І чим раніше це все починається, тим дійсно більший вплив на здоров'я, на довгі дистанції здоров'я людини. І воно впливає не тільки в онкологічному плані, також всім знайомий курцям ранковий кашель. Це бронхіт, хронічний бронхіт курця, і він спровокований тим, що наші бронхи вислані спеціальним епітелієм, який всю цю мокроту, шкідливі речовини, він потроху підштовхує нагору для того, щоб їх, ну, звільнити організм. Намагається очиститися. Якщо людина не допомагає. Так, а шкідливі речовини, які знаходяться в сигареті, вони цей епітелій потрошку знищують. Він не може вже виконувати свою функцію постійно. Тому після ночі в горизонтальному положенні у курця всі ці шкідливі речовини накопичуються, і зранку виходить така реакція, тому що коли людина приймає вертикальну положення, то, звично, вона починає все це відчувати, починає кашляти постійно. Але це ж знову-таки, це все ще не все, тому що ще залишається проблема серцево-судинної системи. Доказано, що і вживання постійно нікотину, і шкідливих речовин, які знаходяться в сигаретах, по-перше, зменшують якість наших судин. Вони не тільки стають дещо звужені, вони склерозуються через постійні перепади тиску. Тому що нікотин, який наш організм виробляє в потрібній для нього кількості, без зовнішнього втручання, і він використовує його для певних біохімічних процесів. Тому коли до організму надходить зовнішній цей фактор нікотин, то всі ці біохімічні процеси, вони виходять з ладу. Починаються проблеми з тиском, тахікардія, тиск то падає, то піднімається. Всім курцям знайомий ефект першої сигарети зранку. То коли починає паморочитися в голові, можуть темніти в очах, це все діє нікотину. Ви знаєте, в мене є така знайома, імен я, звісно, не буду називати, от дехто з людей не вірить, що на пачках сигарет написано, там, куріння викликає рак, так, або там, куріння небезпечне для здоров'я. І багато хто каже, ой, та то ж ти ж не розумієш, що це маркетинг, все так, ото це дизайн пачки такий, ну вони мають це написати, тому й пишуть. Є в мене знайома, любить, вона палить дуже часто, вона палить постійно, що любить взяти цигарку і кофійочку. І цигарка, і кофійочок, це, ну, серце, я знаю, що вона вбиває. А потім я бачу, що там за якийсь час вже вона збирає гроші на лікування, щось там не у легенях саме, знайшли якусь пухлину. І вона все одно стверджує, що та ні, це не від того. Мені сказали в лікарні, що то не від того. От розумієте, от як людині пояснити, як людині довести, як її, ну, не змусити, ми не можемо нікого змушувати, але як її стимулювати до того, щоб вона кинула палити? Ну, спочатку, перед тим, як перейти ясли до методів, щоб не бути голословним, ось ці написи на пачках сигарети, картинки, вони ж з'явилися відносно нещодавно. Коли в 1996 або 2008 році, коли все ж таки достатня кількість досліджень була проведена, накопичена, і все ж таки
проти компаній-виробників тютюну в Сполучених Штатах був позов на федеральному вже рівні, не на особистому, оскільки з моменту 50-х років до 80-х була численна кількість особистих позовів від різних громадян Сполучених Штатів, які пов'язували свої проблеми зі здоров'ям з палінням. Але жодний цей позов не був успішним. І коли вже держава подивилася, яка кількість коштів витрачається на те, щоб виправити проблеми зі здоров'ям, які викликаються курінням, то вони все ж таки вирішили серйозно поступити. І, по-перше, компанії мають тепер відкрито повідомляти про те, що паління може викликати ці моменти. І, по-друге, вони мають виплатити за 25 років 365 мільярдів доларів компенсації людей, державі і всім за те, що за той період, коли вони категорично заперечували про те, що паління викликає взагалі якісь шкідливі моменти. Тому якщо навіть подивитися старі фільми 70-х, 60-х років, в барах, в готелях, в лікарнях, навіть люди зазвичай з сигаретою, тому що тоді всі були впевнені про те, що це зазвичай не тільки не шкодить, а й навпаки, може в якихось випадках сприяти здоров'ю. Ну, а кубінська сигара, вона взагалі це престижно так сидіти? Ну, кубінська. Там сенс паління зовсім інший, не вдихаються дими, смоли, але це не на виправдання для того, щоб постійно палити. А до слова, про новітнє і сучасне, перед тим, як перейдемо до того, щоб звільнитися, зараз Україну взагалі просто накрила хвиля різноманітних гаджетів для паління. Я зараз не кажу там про всілякі там вейпи і все інше. Ну, всі, хто розуміють, я просто не хочу зайвий раз називати назви. Ні, не треба рекламувати. Але от по корпоративним авто цих компаній видно, що справи в них йдуть дуже добре. І вони, мовляв, стверджують, що ну, наш метод, наш девайс, наш прилад допомагає вам безпечно палити. Це взагалі можна ну, мати здоровий глузд, вираз «безпечно палити»? Ні, не можна. І, до речі, якщо вже піднімати питання корпоративні, якщо подивитися, то всі ці девайси роблять або компанії, які виробляють тютюн, або їх дочірні компанії. Вони просто осідлали, скажімо так, тренд і намагаються на цьому зіграти, в тому плані, що, знову ж таки, оскільки цей винахід відносно новий, немає ще великої кількості досліджень, які б докорінно все це доказували. Тому вони знову намагаються повторити ту саму історію, яка була в 20-му сторіччі. Вони намагаються використовувати той тренд, що начебто це безпечно для того, щоб максимально заробити кількість на людях, які намагаються або кинути палити, або бачать, що це престижно на даному етапі, це красиво, це вважається не так огидно, як коріння цигарок. Звісно, якась кількість смол в таких девайсах менше, але в нас залишається велика кількість інших хімічних речовин, нікотин, перш за все, тому що власна залежність викликає нікотин, і там його зазвичай навіть більше, ніж в звичайних цигарках. Тобто хімічна залежність це навпаки підтримує. І нагадую, що всі ці девайси вони використовують нагрівний елемент для того, щоб ось цю суміш або з капсули, або з рідини вивільнити цю речовину. Тобто навіть фактор температури, бо ці всі речі, коли ми їх вдихаємо, ми так не відчуваємо, тому що в нас слизові оболонки зволожені, ми не відчуваємо такого, наскільки це повітря насправді гаряче. Тобто тут навіть фізичний фактор для цього він впливає. І до того ж, хімічні речовини звідти нікуди не ділися. Ні в вейпах, ні в картриджах. Все одно там буде велика кількість баласних речовин, нікотину і інших шкідливих моментів. Але, на жаль, справа в тому, що в доказовій медицині, яка зараз керує фактично світом медицини, потрібно мати повну формальну базу доказову про шкідливість тих чи інших речовин. Тому так, для Світової організації охорони здоров'я потрібен буде деякий час для того, щоб доказати, що це дійсно дуже і дуже шкідливо. А в цей час залишається лише займатися просвітницькою роботою, повідомляти, що це не набагато. Я думаю, що нам час перейти до просвітницької роботи, все ж таки розказати про методи, так, як кинути палити. І от є в мене ще цікава така інфографіка, яка показує, наскільки покращується стан організму, якщо ви кинете палити просто зараз. Я прошу дати на екран, і ефект, як стверджують фахівці, починається вже після півгодини, 30 хвилин, коли ви кидаєте курити. Тобто кров'яний тиск і пульс починають знижуватися до свого нормального стану вже після 30 хвилин.
Що не говорити про там 8-10 годин, це рівні окису вуглецю нікотину в крові знижуються в два рази. Через 45-50 годин нікотин повністю виводиться із організму. Через 3 доби дихати стає значно легше. 2 тижні кровообіг поліпшується. 9 місяців зникають кашель і задишка, об'єм легенів збільшується на 10%. Рік шанс уникнути серцевого нападу зростає вдвічі. 5 років уникнути інсульту, такі ж я уникуця, всі шанси. Через 10 років ви уникаєте ризику розвитку раку легенів. І через 15 років ваші шанси уникнути розвитку ішемічної хвороби серця або серцевого нападу зрівняються з некурцем. Бінго. Мені подобається це слово, так, просто бінго. Жені, я аплодую. Але проблема ж залишається. До того, як до цього дійти, перед тим, як до цього дійти, нам потрібно зрозуміти, що ж з цим робити. Тож давайте поговоримо про методи, так, як можна кинути палити. Питання, як кинути палити, існує вже доволі давно, і дійсно весь світ працює над тим, щоб якось знайти якусь встановлену, стандартизовану методику для того, щоб це зробити. Але, на жаль, зараз якогось комплексного методу стандартизованого немає, тому до кожної людини потрібен свій індивідуальний підхід. Можливо, саме тому стільки лохотронів. Я пам'ятаю, ще з радянських часів лікар такий, то лікую відпаління за один сеанс. Зазвичай люди, які ведуться на ось такі, скажімо так, лохотрони, вони шукають дуже швидкого і легкого способу це зробити, без ніякої роботи зі своєї сторони. Тому навіть в принципі, якщо людина звертається кудись до спеціаліста, для того, або не спеціаліста, або самостійно до літератури, до чогось, для того, щоб кинути палити, це вже дуже важливий крок. Тому що вона зрозуміла, що є проблема, що з цим треба щось робити. А якщо давайте вже тоді почнемо спочатку з замінної терапії, як вона називається, хімічної, тобто є різні таблетки, пластирі, які допомагають, які мають в своєму складі певний рівень нікотину для того, щоб зменшити ось цю абстиненцію, синдром відміни, який триває 3-4 тижні. Це досить цікава історія з винаходом нікотинового пластиру. Винахідника цього пластиру, здається, в 80-х роках у США дуже дратувало, що його дружина постійно курить, він хотів, щоб вона кинула. І от він в підвалі проводив досліди з нікотином, з рідким, на лабораторних щурах. Випадково розлив на себе нікотин, йому стало дуже погано. Він зрозумів, що нікотин смоктується через шкіру. І такий думає, опа, зараз ми спробуємо замінити ці сигарети пластирами. І таким чином, дійсно, ми маємо тепер ці нікотинові пластири. Тобто вони можуть допомогти. Вони так, допомогти, але проблему повністю вирішити не вирішить, не може. Це неможливо, тому що тут більше питання вже через 3-4 тижні, мова йде не про хімічну залежність. А вже про модель поведінки, яка в нас виробилася. Психологічна проблема, так, залишається. Так, це фактично умовний рефлекс, як в нас в нервовій системі функціонуємо за рахунок умовних рефлексів, які ми поступово під час життя виробляємо в цій моделі поведінки. Це вже набагато складніше з цим боротися, ніж просто, там, наприклад, жувати нікотинову жвачку чи ще щось. Ось на цьому якраз етапі дуже важливі психотерапевтичні, психокорекційні методи. Перш за все, до цього підходить зазвичай так звана раціональна психотерапія. Вона полягає в тому, що спеціаліст в доступній формі пояснює людині, що з нею відбувається, які наслідки цього можуть бути. Звичайно, дає позитивне підкріплення, каже, що так, ви дуже великий молодець, що ви вирішили щось робити з цією проблемою, бо це дійсно так, це не брехня. Дійсно, людині треба пояснити, що це дуже важливий крок в її житті, в шляху подолання цієї залежності, бо це є дійсно справжня залежність. Треба визнати, по-перше, визнати залежність, так? Так. А скажіть, оці всілякі підшивки, кодування, знаєте, щось там зашивають, пришивають, воно діє, чи це також неправдиві такі техніки? Вони правдиві як компонент загальної картини. Тому що люди, які спеціалісти, які застосовують такі методи, вони не обіцяють якогось дива. Ні, вони кажуть, так, це вам допоможе. І це дійсно допомагає, статистично доведено, що це допомагає. І справа ще в тому, що... чому важлива психотерапія в даному випадку, психокорекція? Тому що ми все ж таки за допомогою цієї звички ми боремося з якимись тривогами, стресами, неможливістю справитися з швидкістю і бурхливістю нашого життя. І тому
Оскільки в нас немає психологічного, або він недостатньо розвинений цей спосіб боротися з цим стресом, ми звертаємося до цієї звички. Тому за допомогою сторонньої допомоги можна виробити в собі ось ці навички, фактично, умовні рефлекси, щоб справлятися з цими проблемами без застосування якихось допінгу, по суті. Це допінг у вигляді нікотину, сигарет, які викликають у нас залежність і викликають дуже серйозні проблеми для нашого здоров'я. Але ж є пласт людей, які дуже легко кидають курити. Ну, я особисто знайомий з такими людьми, які просто одного дня вирішують, а все, досить, набридло, і кидають. Та це дійсно так, але розумієте, для нас, для нашого механізму сприйняття світу, характерно помічати або якісь речі, які вибиваються з нормальної картинки. Тобто, і фактично є пласт людей, які дуже легко кидають курити, і пласт людей, які дуже важко, неймовірно важко кидають курити. Але їх достатньо невелика кількість. А ось тут проміжок величезний, який описується кривою Гауса, в медицині дуже часто це буває. Тобто, 90% людей знаходяться десь посередині. Тобто комусь важче, комусь легше, дуже індивідуально. А давайте спробуємо все ж таки, ну, під як резюме нашої розмови, зробити от ті кроки, які ми можемо порадити людям, які хочуть кинути палити, через що їм варто пройти, так, які пункти. Так, і, наприклад, ще я додам, а що мають робити родичі, якщо в них близька людина от страждає від цієї звички, як їм поводитися? Дивіться, тут перший крок, як і при будь-якій залежності. Він часто це найважчий крок, це визнати те, що дійсно є проблема. Особисто для себе психологічно вирішити. Тому що далі головне почати цей шлях. Які методи підійдуть, вони для кожного різні виходять, в принципі. Але людина пробує для себе, вирішила, треба кинути палити. Далі зазвичай два варіанти йдуть. Людина або намагається поступово зменшити кількість цигарок, кожен викорених на день, але статистика показує, що цей метод неефективний. Майже ніхто ніколи не доходить до нуля цигарок на добу. Воно все одно якийсь стрес, людина повертається до цього. Різко кинути палити також доволі важко. Це не всім підходить. І тому, знову ж таки, все дуже індивідуально. Зазвичай це десь шлях посередині. Спочатку зменшують кількість викорених сигарок, але не до нуля, а до якоїсь комфортної кількості, а потім різко обривають. І це, звісно, в цей період потрібна і підтримка близьких, і оточуючих, потрібно позбавитися від всіх атрибутів паління. Тому що попільнички, щось таке, все, що нагадує нам про цю звичку. А далі вже найголовніше – це боротися з тими умовами, які в нас вже виробилися, і які нам треба боротися. Наприклад, якщо людина не хоче палити вдома, або їй хтось забороняє палити вдома, вона звикла, що кожен раз, коли вона повертається додому, бачить двері під'їзду, що вона закурює. І цей умовний рефлекс такий, він буде триматися ще дуже і дуже довго. Ага, це як собаки Павлова лампочка, так, загорілася? Фактично так, і в кожного іншого. У когось, так, у когось філіжанка кави, у когось алкоголь, у когось просто розмова по телефону. Ці всі звички, вони доволі індивідуальні. І тому бажано ось бути дуже уважним до них. І дійсно багато хто пробує самостійно кинути палити, у них це не вдається, вони втрачають надію, їм ця проблема здається якоюсь невирішуємою, немає нічим не замінити, нічого робити. І, на жаль, часто дуже це на цьому все і залишається, людина продовжує. Підтримки не вистачає, напевно, з боку близьких. Що ж, ми вам дуже дякуємо. З нами був Іван Бріднєв, психіатр клініки «Медлюкс». Але, Жень, я вважаю, що коли людина справді чогось захоче, то вона обов'язково цього зможе досягти. От, наприклад, є один відомий актор з Китаю, який заради своєї мрії пожертвував найціннішим. Давайте подивимося цю дивовижну історію. У 90-х роках минулого століття Райан Цзян був популярним у Китаї актором. Але він відмовився від кар'єри заради своєї віри. А недавно він знявся у новому фільмі «Повернення до витоку» уже в США. Сюжет частково ґрунтується на подіях його власного життя. Для актора найскладніше – бути терплячим і чекати свого шансу.
У Китаї Райан знімався у фільмах і серіалах. У 1998-му зіграв одного з принців у популярному телесеріалі «Династія Юнджен». Кар'єра йшла вгору. Найзахопливіше – переживати всілякі емоції, пробувати різні стилі життя. Стати актором Райан вирішив ще за малих літ і відтоді йшов до своєї мрії. Але ставши відомим, зрозумів, що йому чогось бракує в житті. У 1998-му він зацікавився духовно-оздоровчою практикою вдосконалення фалуньгун, яка ґрунтується на принципах істина, доброта, терпіння. Відтоді його життя набуло сенсу. До цього я завжди шукав сенс буття. Ця книга відповіла на всі мої запитання. Та в липні 1999 року китайська компартія почала репресувати десятки мільйонів практикувальників фалуньгуну у всьому КНР. Людей незаконно запроторювали до тюрем, де змушували зректися своїх духовних переконань. Райан постав перед непростим вибором – віра чи кар'єра. До мене підійшов режисер і продюсери фільму. Вони хотіли, аби я пообіцяв, що більше не займатимуся фалуньгун, а також, щоб я засвідчив, що не є практикувальником своїм підписом. І Райан зробив вибір – виїхав за кордон. Лише через 17 років він знову повернувся до акторської діяльності у Нью-Йорку. Сподіваюся, що завдяки фільму «Повернення до витоку» зможу продовжити акторську кар'єру і працювати над фільмами, які містять правильні принципи, важливі принципи. Фільм уже здобув кілька нагород у різних країнах, а Райан про свій вибір жодного разу не пошкодував. Ось де можна побачити відданість своїм принципам та наполегливість. І до слова, наша колега Діна Бернацька також віддана своїм принципам. А принцип в неї один – прозоро надавати вам всю інформацію, яку вона знаходить. Тому саме зараз дізнаємося актуальні новини на даний час. Доброго ранку, Женю! Доброго ранку, Катю! Доброго ранку, країно! На календарі 21 листопада і одразу ж до найактуальніших новин. Під час зустрічі Нормандської четвірки сторони мають обговорити конкретні терміни деокупації Донбасу і обміну полоненими. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу із прем'єр-міністром Чехії Андреєм Бабішем у Києві. За його словами, має йтися про конкретні терміни найближчим часом. При цьому він додав, що також є питання, пов'язані із безпековою ситуацією, гуманітарні питання, соціальні, також питання, пов'язані з місцевими виборами. У час, коли в регіоні не буде незаконних збройних формувань. Президент України Володимир Зеленський підписав закон проти вирубки лісів. Чинний закон забороняє до 2020 року суцільні рубки в ялицево-букових, деревостанів на стрімких схилах у всіх лісах Івано-Франківської, Закарпатської, Львівської та Чернівецької областей. Боротьба з корупцією і масштабне оновлення дорожнього покриття Україні – це першочергові завдання на наступний рік, заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Він також назвав пріоритетним завданням завершення одного з довгостроїв – Запорізького моста, який почали будувати ще у 2004 році. Окремим напрямом роботи голова уряду виділив боротьбу з корупцією в «Укравтодорі». На думку прем'єра, для цього необхідно повністю оновити керівний склад служб автомобільних доріг в областях, а також керівництво автомобільної дороги України та скоротити прозорі процедури закупок. Дороги – наш пріоритет, підсумував прем'єр-міністр. У Верховній Раді зареєстровано зміни до закону України про статус народного депутата України. Тепер серед обов'язків нардепів – проходження перевірки на поліграфі. Автором законопроекту виступив нардеп із фракції «Слуга народу» Олександр Дубінський. Зазначена перевірка має проводитися співробітниками відповідного структурного підрозділу Ради національної безпеки та оборони або Міністерства оборони України. Тепер можна змінювати не лише прізвище та ім'я, а й по батькові. Таку ініціативу зареєстрували у парламенті народні депутати України від фракції «Слуга народу». На думку авторів законопроекту, його ухвалення дозволить виконати рішення Європейського суду з прав людини у справі Гарнага проти України та усунути відповідні недоліки чинного законодавства в частині наявних прогалин між нормативно-правовими актами.
обсяг чеських інвестицій в Україну збільшиться та активізується взаємна торгівля. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу з прем'єр-міністром Чеської Республіки Андреєм Бабішем. Зазначу, чеський прем'єр прибув до Києва з бізнес-візитом. Окрім нього, в Україну прибуло близько 200 представників чеського бізнесу. В свою чергу, прем'єр-міністр Чеської Республіки Андрій Бабіш назвав зустріч з президентом України перезапуском взаємин. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук представив колективу Державного агентства автомобільних доріг України нового очільника Олександра Курбакова. Серед основних завдань Олександра Курбакова – підготовка планів відновлення доріг на 2020 рік, проведення ревізії, підготовки до зими та посилення роботи з міжнародними партнерами для залучення інвестицій на будівництво доріг. Національна поліція закупить понад 6,5 тисяч зимових штормових курток для своїх працівників на загальну суму понад 16 мільйонів гривень. А постачальником товару вибрали компанію, яка сама є фігурантом розслідування поліцейських. Ця фірма згадується в розслідуванні правоохоронців про шахрайство при закупівлі шкарпеток для потреб армії ще у 2015 році. Про це свідчить інформація з постанов Солом'янського суду столиці. Мова йде про шахрайство, вчинене у великих розмірах. Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України підготувало законопроект про скринінг інвестицій, які будуть використовувати для того, щоб іноземці не купували землю. Про це міністр Тимофій Милованов написав на своїй сторінці у Фейсбук. Також він додав, що законопроект стосується контролю та моніторингу купівлі землі або інвестицій в Україну осіб з подвійним громадянством. Нагадаю, ринок землі для іноземців можуть відкрити після референдуму. По Україні до п'ятниці очікується поступове зниження температури вночі, яка подекуди сягатиме 12 градусів. Морозу в день до 3 морозу, 3 тепла. У Карпатах очікується мокрий сніг. Тому одягайтесь тепліше. З вами був телеканал КРТ. До зустрічі. Дякую, Діно, за цей випуск новин. А вам, друзі, я хочу нагадати, що все, що ви надолужили, можете побачити на нашому YouTube-каналі, а також у сторінках Facebook, Telegram, Instagram та Twitter. Підписуйтеся, коментуйте, ми будемо вам дуже раді. Жень, знаєш, що мене бентежить? Що? В цьому місяці ми вже декілька разів святкували День телевізійників. Я 16-го був Всеукраїнський день працівників радіо та телебачення, а от сьогодні, 21 листопада, ми святкуємо Всесвітній день. І ми там говорили про техніку, про якісь заходи, про організацію телебачення, але забули, знаєш що? Я думаю, я знаю, на що ти натякаєш. Ми забули говорити про людей, які творять те саме телебачення, які своїм власним прикладом показують, як треба працювати в тому самому телебаченні, які на своєму власному досвіді зробили неабиякий внесок в розвиток телебачення в Україні. Саме так, ми дуже мало приділили уваги корифеям, і тому сьогодні вирішили це виправити. Сьогодні ми вам покажемо ексклюзивний матеріал, який підготувала видатний режисер Тетяна Міллер. Вона стояла біля витоків українського телебачення на початку різних проєктів, які всі ви знаєте, які всі ви бачили щодня на своїх телеекранах. І хто її в цьому підтримував? Про це наш наступний ексклюзивний сюжет. Добрий вечір, товариші радіоглядачі. Міллерша – це я, Тетяна Міллер, режисер телевидения. Все то, що ви хотіли узнати обо мені, но боялись спросить, впервые я сама розкажу і покажу. У 1972 році Тетяна Міллер почала працювати на телебаченні у Києві. Молоду сім'ю без прописки взяли на телебачення. Чоловіка – режисером, а Тетяну – асистентом режисера. Всю життя я була вне політики послушання. Будучи в комітеті комсомола на телевидении, мы с журналисткой Людой Лысенко вовремя не выпустили стенгазету. Так нам партком не подписал характеристику для поездки за границу.
головний редактор «Молодіжки», у свою команду особисто набирав амбіційних молодих режисерів, журналістів, спортивних коментаторів. 19 часов 6 октября 1975 года. Киев, центральный стадион. Робочий графік на телебаченні був подібний до фабричного. Щодня із 9 ранку обов'язкова присутність на роботі. В той час був один український канал. В керування молодіжної редакції входили громадсько-політичні, музичні, спортивні та військові програми. Технології запису були дуже дорогими, тому майже все виходило у прямому ефірі. Війники – модна тема в сучасних глянцях. Відома француженка Марина Владі 12 років була дружиною Володимира Висоцького. Стала популярною завдяки ролі у фільмі «Чаклунка». Колдунья, отверни у нашу церковь. Что же это, убить ее мало? Ну как она посмела прийти сюда? Все равно на том свете будет в аду. Будь ты проклята, колдунья! Марина в образі лісової діви стала символом жіночої вроди. Друзі Міллерші казали, що вони дуже схожі. Однакова східнослов'янська зовнішність, довге біляве волосся. Та головне, Тетяну вважали справжньою чаклункою, коли вона сідала в апаратній і одночасно керувала десятком камер, телевізійними кранами, створюючи у прямому ефірі програму. Це була справжня магія. Свобода – это не то, что вам дали, а то, что у вас нельзя отнять. Сразу после школы из небольшого сибирского городка я сама полетела за 7000 километров поступать в Ленинградский институт театра, музыки и кино. На режиссуру. Конечно, провалилась. Назад в Читу ни за что. Я на поезд и в Архангельский военный гарнизон к дяде Сереже и тете Маше. В начальной школе преподавала физкультуру, имела спортивные разряды и пение. Найпопулярнішою програмою була «5 хвилин на роздуми». Завдяки цій програмі український глядач побачив багато доти забороненого – музичні кліпи, моду, дослідження. Потрапити на знімальний майданчик програми було великою вдачею. У 1979 році «5 хвилин на роздуми» вийшла в новорічну ніч, посунувши московський блакитний вогник. Чудіров японський, уж больно та хріна. Чудіров японський, уж больно та хріна. Куда ни глянь, компьютер, куда ни плюнь, певец. С такой у конкуренции, наверное, мне конец. Подорожі – її хобі. Київ знає досконало. В Україні, мабуть, немає куточка, де б вона не була зі знімальною групою. А ще більше 50 країн на 5 континентах. Париж. За 25 доларів сутошних приходилось економити на їжі. Ходить с камерой пешком по Парижу. Канарские острова только 200 долларов разрешили провести, а плыли мы на пароходе 30 дней. 17 стран. Спасибо за это путешествие Софии Михайловны Ротару. София Ротару тогда к нам так и не прилетела. Такой смешной клип мы отсняли в Египте с ее младшей сестрой Аурикой Ротару. Музыка.
Одного разу Тетяна познайомилася із вдовою знаменитого Сержа Лефаря, графинею Олефельд. В результаті знайомства було відзнято 3 фільми. Через деякий час запис інтерв'ю у Швейцарії. Графиня Олефельд приходить у прекрасній шовковій сукні, яку вдягла на виворіт. Такі історії можна розповідати сотнями. Виворіт телевізійного процесу – невід'ємна частина телевізійного життя. Опытный дирижер открывает в оркестре все звуки и заставляет упрямого оркестранта довести до полного выражения любой инструмент. Каждое поколение живет для следующего. У меня замечательный зять, 2 внуков. Профессия режиссера научила Миллер каторжно працювати, а главное – думати и слухати. Ми щиро вітаємо Тетяну Міллер з професійним святом, а також всіх наших колег-телевізійників, колег по цеху. Нехай ваша робота приносить вам завжди задоволення. Ну, і я от особисто думаю, що де телебачення, там і кіно недалеко. Правда, Катя? Звісно, ми про це поговоримо трохи згодом із відомою українською акторкою Людмилою Ардельян. Ну, а поки що кличте своїх малюків до телеекранів, зараз буде мультик. Дуже класно. Жень, в мене до тебе питання. А ти в дитинстві любив Мікі Мауса? А хто ж його не любив? А ще й Дональда Дака, Гуфі і всю компанію. Це ж були найкращі мультики. Це найвеселіші, найдобріші. Так, я любив Мікі Мауса в дитинстві. Та я й зараз його люблю. Тоді тобі буде цікаво подивитися, що ви рішили зробити зі статуєю Мікі Мауса в Лос-Анджелесі. Увага на екран. Так, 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 ну. Галерея в Каліфорнії виставить на торги понад 1500 рідкісних предметів із Діснейленду і світу Діснея. Аукціон охоплює історію Діснейленду і світу Діснея від найраніших документів обох парків до сьогодення. І робить він це за допомогою не лише історичних документів, але й вивісок і обладнання парків, речей акторів. Усе, що можна тільки уявити – від сувенірів і попільничок до головних уборів. На продаж виставлять аніматронних птахів із зачарованої кімнати Тікі. За них хочуть від 80 до 100 тисяч доларів. Ще продадуть статую Мікі Мауса. А за ляльку з атракціону «Цей маленький світ» надіються отримати від 7 до 9 тисяч. Ми маємо все. Наприклад, копію оригінальних плакатів 1953-го, які Волт використовував, щоб дістати фінансування парку. У нас є двері головної будівлі, картини з будинку з привидами, засоби пересування, невеликі попільнички 50-х років, а також двокаратний діамант, який подарували на 60-річчя парку. Аукціон проходитиме 2 дні, почнеться 7 грудня. Ну що, друзі, збирайте грошики, аби потрапити до Діснейленду, що не так вже і просто, і, можливо, придбати собі щось з того аукціону. Ну, а якщо потрапити до Діснейленду, в принципі, цілком реально, то чи можливо потрапити до Голлівуду? А про це сьогодні поговоримо із заслуженою артисткою України Людмилою Ардельян. Доброго ранку, Людмило! Привіт, дуже раді бачити сьогодні. Вітаю, Євгенія. Ваше крісло, звичайно. Дякую. Ваша кава ранкова, щоб настрій був дуже добрий, дякую, гарний. Дякую, я люблю каву, дякую дуже. Добре. А голлівудське кіно любите? Ну, звичайно, звісно. Як можна не любити голлівудське кіно? Ви знаєте, що я взагалі дубляжниця? Так, я знаю, що тут дуже багато фільмів на вашому рахунку, в доробку і серіалів взагалі іноземних. І є дуже багато жінок, актрис голлівудських, які розмовляють в Україні вашим голосом. Моїм голосом, звісно. Чуємо майже щодня у фільмах, у серіалах. Ваш голос вони мають. І давайте подивимося, кого ви дублювали. Ну, от, наприклад, я знаю, що є дуже всім відомий серіал. Жінки його дуже люблять. І от головна героїня цього серіалу, акторка Сара Джесіка Паркер,
Говорить моїм голосом. Так, да. Сара Джесіка Паркер дійсно говорить моїм голосом. І взагалі мені здається, що ми з нею схожі з Сарою Джесікою Паркер. А давайте подивимося. Схожі з Сарою Джесікою Паркер? Чи не схожі? Можемо порівняти. У нас є фотографія, знайшли. Добре, що зараз знайти фотографію не складно. Це правда, досить нескладно. Мені завжди здавалося, що акторок дубляжу, власне, навмисно підбирають так, щоб вони були чимось схожі на своїх героїнь. Тому що я дивилася там і Анджеліну Джолі, хто дублює, і багатьох. От справді є якісь спільні риси. Так, я все ж таки хочу порівняти. Дякую. Дайте нам, будь ласка, фотографію Сари Джесіки Паркер на плазму на нашу. Я вам скажу, чим я схожа на неї. Так, ось це Сара Джесіка Паркер. Давайте подивимось на неї. По-перше, обидві білявки. Обидві, зачіска, звісно. Так. Очі. Майже однакові. Чим ще, на вашу думку, я схожі? Думаю, характером. Характером, думаєте? Так, да, вдачею, звісно, жіночою вдачею. Подивіться, Сара Джесіка, вона взагалі дуже екстравагантна, знаєте. Вона така яскрава. Ну, мені здається, що я теж, ну, дивіться, я сьогодні теж яскрава. Ну, не похмура, це точно. Ну, ми почекаємо, коли в Україні почнуть знімати схожий серіал, так, і обов'язково, я сподіваюся, вас запросять на головну роль. Я теж на це дуже-дуже сподіваюся, і, знаєте, свої флюїди. Я так у всесвіт кидаю, щоб режисери і продюсери мене побачили саме в такій ролі, як у Сари Джесіки. Ви знаєте, за чутками буде ще один фільм, було вже три фільми. Три фільми було саме про жінок, і буде ще один фільм за чутками. Тож я маю надію, що в наступному фільмі Сара знову заговорить моїм голосом. Так, до речі, про характер. Я знаю, що ви дублювали також Махідевран з відомого серіалу «Великолепний рік». Роксолана, «Величне століття». Це чудова робота, я маю вам сказати. Це просто робота, знаєте, яка в серці, яка в душі. Тому що я вам поясню, чому. Взагалі, турки, вони великі молодці за те, що вони взялися за історичний матеріал. Вони дуже багато вклали туди не тільки грошей, а своєї душі. Тому що це дійсно і костюми, і збруя, і взагалі всі ці батальні сцени, які вони малювали. Ну, це дуже-дуже, це просто такого дуже високого класу серіал. І моя героїня, вона стартує в серіалі як молода дівчина. Вона тільки знайомиться з Сулейманом і закінчує свою історію як жінка, яка втрачає сина. Ви знаєте, я от зараз кажу, розказую це, і у мене по тілі мурахи йдуть, тому що це така важка жіноча доля. І треба розуміти, що коли ми озвучуємо, дублюємо персонаж, ми переживаємо його долю. Але є такий нюанс. Це не я. От як актриса, можливо, я б зіграла трохи інакше. Але у мене є, переді мною є актриса, яка вже це зіграла. І я маю зрозуміти, як вона це зробила. І коли мій темперамент, мій жіночий стан співпадає з актрисою, яка це зіграла в кадрі, оце і є мистецтво. Тобто таке повне співпадіння. І коли я вже повністю розумію, як актриса це грає, мені дуже легко перевтілитись у цю роль. І я розкажу вам, як ми закінчували серіал. І ця сцена, коли вона втрачає сина, вона була дуже важка. І, ну, коли ми озвучуємо, глядач має знати, що наперед ми нічого не дивимось. Всі думають, що я так беру додому таке домашнє завдання, передивляюся серіал. Ні. Готуєте собі концерти, виписуєте? Ні, такого нічого немає, тому що взагалі матеріал кіно тримається в великому секреті. Це великий секрет. Ми підписуємо багато документів, ми не маємо права анонсувати якісь до виходу в ефір, анонсувати події, які відбуваються в серіалі або фільмі. І от я, коли прийшла, я знала, що остання серія на мене чекає. І я все це бачу вперше. Я вперше бачу текст. І це вже моя акторська майстерність. Я заслужена артистка України, тож я вмію це робити. Це вже моя акторська майстерність, як я це зроблю, і наскільки мій душевний стан співпадає з душевним станом актриси. І коли я бачу цю сцену, я починаю за нею йти, плакати, кричати, і у мене ллються сльози. Але коли я перед мікрофоном, я не можу, знаєте, я не можу ворушитися, тому що мікрофон, він все бере і чути усі звуки. І я маю сидіти, я навіть не можу витирати сльози, тому що, ну, це буде чути в мікрофон. Саме оце так, правильно? Так, персонаж? Саме оце. Ну, якщо говорити про Сару Джесіку Паркер, обидві білявки і десь там схожі, то, ну, тут не знаю,
Тому що тут схожість внутрішня. Внутрішня, саме той темперамент. Я хотіла про це сказати. Так, тому що я дивилася цей серіал, я не пропускала жодної серії. Дякую вам, Катя. Як багато хто з дівчат в Україні, ми дуже любимо. Так, і Махі Девран, вона така, вона навіть жорстка в чомусь. Вона з характером жінка, вона там воює з Роксоланою, там роблять вони одні-одні різні пакощі. До вас це якось стосується? Звісно. Махі Девран, вона мала бути теж дуже сильною жінкою, тому що вона була в таких контрах з Роксоланою. Тобто це дві жінки, які вартують одна одної, розумієте? Звісно, в мені є цей стрижень. Я теж можу бути не жорсткою, а такою, знаєте, наполегливою. І взагалі я так про себе думаю, що я б могла щонебудь таке теж якось відстоювати. Доводилося в житті так з кимось воювати, відстоювати свою позицію, можливо, своє місце під сонцем? Звісно. Ви знаєте, в нашому житті жінка весь час має відстоювати свою позицію під сонцем, особливо актриси. Не треба думати, якщо ти мила і така пухнаста, і якщо ти дуже довірлива, то у тебе в житті все вийде. Ні. В акторській справі ні, так не буває. Треба вміти за себе постояти, треба вміти відстояти свою думку, свій фах врешті. Якщо ти впевнена в своїй правоті, то треба вміти це відстоювати. Тобто в професію ця наполегливість, вона допомагає більше? Звісно. Я думаю, в будь-якій професії, особливо для жінок, має бути така риса характеру, щоб себе можна було відстояти. Хіба ні, Женю? Я вважаю, що абсолютно вірно. Ти бачиш, що завжди говорили, що хороша людина – то є не професія. Так, однак, як актриса, ви зовсім різна. І взагалі можна побачити і у виставах, і у дубляжі, що ви змінюєтеся від ролі до ролі. Так. Я пропоную зараз, добре, що ми володіємо сучасними технологіями, подивитися вашу акторську візитку свіжесеньку, щоб побачити, от, як можна бути різною в один і той самий момент. Да? Режисер, дайте нам, будь ласка, на екран зображення, а ми подивимось цю акторську візиточку. А я закликаю усіх продюсерів, режисерів, там, Голівуд, не Голівуд, Болівуд навіть нехай дивляться. Ось Людмила Ардельян, будь ласка, запрошуйте. Дякую. Добре, я коли дивлюся цю візитку, мене дуже цікавить робота з речами, тому що ви не відмовилися від якихось маленьких реквізитів, не відмовилися від листа, не відмовилися від цього пальта. Зазвичай, от, знаєте, реквізит він може бути небезпечний для актора. Він ж може так, заважати звісно. Трошки. Для тих, хто не вміє його обіграти правильно, він, звісно, буде заважати. Так, Катю, ви праві. Я маю сказати, що ідея взагалі такої візитки, саме такої, моя. І це знімали Бойцови, подружжя Бойцових, хороші дуже, це чоловік і жінка подружжя, і вони побачили мене саме з тієї сторони. І ми з ними обговорювали, як це має бути. І ідея саме такої візитки моя, тому що мені хотілося показати жінку в різних емоціях, в різному стані емоційному, як вона... Як вона змінюється, отримуючи листа з, ну, як ви думаєте, там відмова? Що, Катю, як ви розумієте цю візитку? Я думаю, там впав груз з плеч. Так. Гора якась з плеч така, ну і не треба. Ви знаєте, у мене син актор, і він, коли побачив цю візитку, він каже... Мама, це у тебе, це ти до ролі так ставишся? От ви розумієте, що як думає чоловік, актор? Він думає, що це у мене роль, і я граю роль. Я кажу, ні, це лист. Лист від чоловіка. Я зіграла таку маленьку історію жінки. Я отримала листа від чоловіка, який був мені дорогий, і цей чоловік рве зі мною стосунки. І як я від розпачу переходжу до життя. Життя продовжується, і жінка знову відкрита до нових стосунків, до нових перемог, до нових ідей. Так має бути. Ну, взагалі, це моє кредо, як актриси, як жінки. Ніколи не зупинятися, бути відкритою до життя, бути відкритою до того, що з нами відбувається, до сучасності. Взагалі, знаєте, мені дуже подобається, я така сучасна мама, сучасна жінка, мені подобаються соціальні мережі, я веду свій блог, я взагалі намагаюся якось крутитися от в усьому сучасному, мені дуже це подобається. Оця сучасність, вона помітна навіть у цьому відео. Тому що, ой, коли дивишся взагалі от на зовнішній вигляд, на оту жінку, на ці очі, ти бачиш якусь дійсно сучасну, впевнену у собі, дорослу жінку, яка знає, що вона робить. Вільну жінку і в душі, і взагалі по життю.
Так, от саме це я хотіла передати. Угу. От саме такою я себе позиціоную, і мені хочеться, щоб мене так саме так сприймали. Тому дякую, що ви прочитали це саме так, як я хотіла. Давайте перейдемо до блогу, тому що цей аспект також дуже цікавий, тому що от у нас є актриса, заслужена актриска України, яка веде свій власний блог. Так. І причому блог досить цікавий. Розкажіть взагалі, чому ви вирішили займатися цією справою? У мене з'явилася дуже хороша подруга, музичка Наталя, це актриса нашого серіалу, з якою ми якось так сконтактували, що почали знімати маленькі такі ролики, вайни вони називаються, знаєте? Це такі маленькі анекдоти. Скетчі, які потім є така програмка, ми їх ужимаємо, вони такі смішні, отакими голосом ми там розмовляємо, і ми почали їх знімати, ну так, просто для себе. І ці вайни почали мати великий успіх. У нас почали, по-перше, з'явилася аудиторія, тобто, як тільки ми публікуємо який-небудь вайн, одразу з'являється аудиторія, підписники, і наші хлопці і дівчата почали просто просити, а давайте ще, давайте ще. І все, власне, почалося з цього вайну. Але мені, як актрисі, як жінці, ну, яка має якийсь життєвий досвід, мені, звичайно, в таких маленьких рамках трохи тісно. І тому я почала розповідати. Розповідати про Київ. У мене є багато історій про Київ. Ну, потім у мене багато фотосесій, я це люблю. У мене є улюблена моя фотограф Лена Фокова. У мене дуже багато світлин саме Лени Фокової. Я почала їх теж виставляти, і це теж мало успіх. І потім я відкрила свою рубрику «Кава з актрисою». Тобто я спілкуюся зі своїми подругами-акторками. Ми спілкуємося про все і ні про що. За кавою. Я дійсно люблю каву, це є таке. І знаєте, оскільки ми знаємо одна одну, то нам легко. Ми можемо посміятися, ми можемо поговорити про щось таке, що ніхто не знає. І це теж, врешті-решт, мало успіх. Я вам більше скажу. Пише мені один актор, мій колега, Артем Позняк. Глядачі теж знають його по багатьох серіалах. І він пише і каже: «Люда, ми, чоловіки-актори, хочемо сказати тобі своє фе. А чому ти запрошуєш тільки дівчат, а не запрошуєш чоловіків?» Я йому кажу: «Артем, рубрика називається «Кава з актрисою». Любима актриса. Джулія Робертс. Так, хорошо, Джулія Робертс. І Наталі Твінова. Мне нравится. Ужасно просто нравится. Литвинова мне нравится. Я считаю, что вот эта вот ее манера, ну, это не найдешь. Она не играет. Она такая есть, да? Вообще нельзя выбирать любимых. Что это такое? Такое не, количество. Ну, пусть будет, но почему? Да, понятно. Пусть будет, конечно. Но сегодня этот, завтра тот. Завтра тот. Блиц-опрос на прощание. Твой любимый актер? Де Ниро. Твоя любимая актриса? Николь Кидман. Твой любимый режиссер? Тарантино. А я все тебя подталкиваю, что ты сказала, Кирилленко. Алексей Анатольевич, привет! Вы слышите? Так, хорошо. Сериал, который вызвал у тебя восторг. О, кухня. Огонь. Я с тобой совершенно согласна. Или еще отель Элеон. И отель Элеон. Огонь. Не треба бути голослідним, просто YouTube – це дуже велика мережа, зайдіть, подивіться. Так, і ви зрозумієте, подивіться, про що йде цікаво, мова. Так. Цікаво. Ще один аспект вашої роботи – це театр актори. Ви ставили в театрі актори. Я дуже люблю цей театр. Я хочу трошки пояснити, тому що театр актор – це трошки незвичайний театр в просторі так. Взагалі театральному. Чому? Тому що ну, продюсер його, режисер, Слава Жила, позиціонує як актор для, театр для вільних акторів. Тобто немає ставок ніяких, немає прив'язок, тих ланцюгів. І театр постійно живе і циркулює в різних акторах, в різних виставах. А як ви ставитесь до роботи в цьому театрі? Мені дуже подобається. Я вам відкрию маленьку таємницю. Я дуже багато років не працювала в театрі. І прийти в театр актор, вийти на сцену, для мене було таким викликом для себе, в першу чергу для себе. Тобто треба було... Я взагалі актриса по життю. Я дуже люблю все, що пов'язано з професією. Кіно, камеру, сцену. Але знаєте, коли ти багато років не виходиш на сцену, і ти маєш піднятися над глядачем, це такий певний обов'язок. Це така... я хвилювалася дуже. Але мені це вдалося. І мені дуже подобається цей театр. Чому? Ви правильно сказали, але там зараз є такий акторський склад з декількох молодих акторів, які з вистави у виставу переходять. І вони дуже
дуже класно це роблять. І мені дуже подобається саме оця молодь театральна, тому що вона запальна. У неї, знаєте, бісики з очей. Мені це дуже подобається. А про кого ми зараз кажемо? Напевно, Ігор Качур є в таких. Ой, Ігор Качур, так. Владислав Дмитрук, це, знаєте, у мене є, я значить так, Владислав Владік, це мій улюбленець. Качур мені каже, а чому це Владік улюбленець? Я кажу, тому що ти Качур, Качур контрабас. Ревнощі. Є Саша Жила, це великий актор. Саша теж мені каже, а що так? А ви знаєте, що Качур і Владислав Дмитрук, вони мені співають, вони взагалі дуже гарно співають. Вони в моєму блозі. Серенада на кожній репетиції? Так. Вони співають спеціально для мого блогу. Вони співають саме класно. Дуже класно. І Саша Жила мені каже, а чому це тільки вони для вас співають? Я кажу, Саша, у тебе все попереду, ти ж великий актор, я боюся до тебе підійти. Ну, такі у нас стосунки на виставах. І ви знаєте, приходьте до нас на вистави, тому що наші хлопці і дівчата, вони молоді, вони завзяті. І що взагалі таке театр? Це коли енергетика є такий міст зі сцени в глядацьку залу. І коли оцей енергетичний міст є, є театр. От у нас є такий театр. До речі, на що варто сходити? Варто сходити на «Здравствуйте, я ваша тітонька». Я згодна! Я там граю. Це відомий радянський фільм, який був на екранах, всі знають. Це п'єса. І ми граємо за цією п'єсою, у нас грають молоді. Вгадайте, кого я граю? Ну, як ви думаєте? Хтось мені сказав Донну Розу. Донну Розу у фільмі грав Каляїн. Це не я. Справжню, може, Донну Саша... Розу. Справжню Донну Розу. Ні? А справжню Донну... Так, так, Катю. А справжню Донну Розу, Донна де Альвадора, зіграю я. Так, я граю справжню. Ви дуже схожі. Ну, справжня Донна Роза. Ну, звісно. Як можна переплутати з Каляїним? Друзі, ну що, куди ви ще дивитеся взагалі? Каляїна грає у нас якраз Саша Жила. І 24 листопада буде вистава «Дім божевільних». Приходьте, у мене там теж велика роль, одна з головних, тому приходьте. Я буду рада бачити всіх глядачів на нашій виставі. Взагалі дуже приємно спілкуватися з людиною, яка так відверто розповідає про всі свою роботу за лаштунками. І це не можна не вірити якогось, напевно, спокою, щирості, відкритості. От. Але все ж таки професія актора, вона не проста. Тому що я спілкувався з Славою Довженко, і він казав, що ну, дійсно, там, 40 років, коли тобі 40-45 років, ти розумієш, що для того, аби стати актором, треба років 10 побути голодним. І так, після цього вже починається оця от легкість. Ваш шлях до акторства, до цієї легкості, він був тяжким чи все ж таки десь не заносило на повороти? Ви знаєте, я не думаю. Я думаю, що Слава мав на увазі досвід життєвий. Звісно, коли у тебе з'являється досвід, і він різноманітний, то тобі легше його проєкувати на екран, в камеру. Тому що все ж таки, коли ми працюємо з камерою, це наш партнер, той глядач, якого ми не бачимо, але якого ми собі уявляємо. І мені здається, що я ж закінчила театральний вуз, коли розпався Радянський Союз, і кіно вже не було. Театри переживали такий період дуже тяжкий в своєму житті. Я працювала в театрі «Колесо», грала багато вистав, одна з них «Генерали у спідницях», яка йде і досі, я грала прем'єру цієї вистави. І потрапила на телебачення, на канал 1+1, і почала озвучувати, дублювати фільми. Пройшла дуже великий конкурс. От, і свого часу став вибір. Телебачення – це були гроші, за які я могла утримувати сім'ю. Театр мені не давав цих грошей. Любов до театру, вона залишилась, але я не, ну, це були інші матеріали. Важкий, напевно, вибір все ж таки стояв. Дуже важкий, ви знаєте. Я років 10 не могла ходити, особливо на прем'єри, і в театр не могла ходити до своїх друзів, тому що мені отут майже плакала. Але потім якось це пройшло, я настільки була захоплена дублюванням. І знаєте, мені здавалося, не тільки мені, взагалі, от нам, хто тільки почав, ну, такому старшому поколінню дубляжників, які стартували в цій професії, ми ж стартували просто з нічого. Тому що Мосфільм, він дублював всі радянські фільми, а ми не дублювали взагалі нічого. Ми взагалі не знали, у нас не було ні перекладачів, ні редакторів, нікого, хто вмів це робити. Ми навпомацки починали це робити. І от старшому
По-перше, ми ніколи не думали, що нас будуть пізнавати. У нас завжди була така ностальгія, що ми не можемо зніматися, тому що немає кіно. Театр в занепаді. І, ну, якось так. Ну, хто нас пізнає за голосом? І, ви знаєте, пройшло, як Слава сказав, 10 років голодувати. Ну так, пройшло, я думаю, десь 15 років, коли мене почали впізнавати за голосом. І мене впізнають і зараз. Просто зараз мене впізнають будь-де. Впізнають мій голос. І ви знаєте, це приємно. Я, звісно, хочу, щоб мене вже впізнавали за обличчям. От я про це хочу сказати, пані Людмила. Зараз яка ситуація з кіно? А чи є проби, чи є кастинги у справжні повнометражні фільми, українські саме? Дуже хороша ситуація. Нарешті ми діждалися українського кіно. Тому що зараз дуже багато знімають серіалів, дуже багато знімають українських повних метрів. І дуже багато і кастингів, і дуже багато, розумієте, це дуже багато іде такого виробництва. І це дуже добре. Не треба говорити, що ось ми десь почали це робити, ну я не знаю, чи є 5 років, мабуть менше, мабуть років 4. 3 дзиги було. Дзига – це наш, це, ну, врешті-решт наш український Оскар. Оскар, саме так. Всього лише 3, і ми хочемо, щоб була і 4, і 5, і так далі. Уявляєте? Тобто наших українських фільмів, їх поки що дуже мало, але вони є, і їх треба цінувати. І не треба думати, що кожен фільм – це буде шедевр. Ні, такого бути не може. Треба, щоб їх була дуже велика кількість. Але у нас є і актори, і оператори, і режисери. У нас є дуже талановиті продюсери, які вже розуміють, як що має бути. І я впевнена, що ми вийдемо на той рівень, який має бути. І це для нас просто ковток повітря для акторів. А у вас плануються якісь кінопроекти найближчим часом? Давайте я поки що змовчу. Зараз у мене така творча пауза. Ви ж знаєте, що актори, вони всі такі забобонні. Моя мрія взагалі знятися в історичному кіно. Мені дуже пасує костюм історичний, мені пасують зачіски. Я відчуваю історичну епоху, і я дуже хочу саме в такий проєкт, я посилаю. Ну, тим паче, що мені здається, що останні роки кожного року виходить історичний фільм український. Так, виходить. І ви знаєте, дуже багато виходить серіалів і фільмів саме українською мовою. Я знялася в серіалі «Лікар Ковальчук». Це україномовний серіал. У мене там була дуже цікава роль. Чекайте. Спокійно, обережно, обережно. Дайте подивлюся. Так, як вас звати? Роман, зі мною все в порядку, я повинен йти. Ну, не так швидко. Вам холодно? Так, трохи. Пледи закінчились, я можу принести вам халат. Не треба. Ми маємо виключити... Струс мозку, небезпека, гематоми. Повірте, зі мною все в порядку, і від мене немає ніякої користі. Ви лікар? Рятувальник. Ну, майже колега. Знаєте, нам не завадила б ваша допомога. Я нікому не можу допомогти. Де я можу підписати відмову від лікування? На це зовсім немає часу. Просто йдіть. І у мене дуже багато підписників, дуже багато шанувальників, які досі мені пишуть про Ганну Григорівну. Ну і знаєте, наостанок таке питання. Кіно і театр, вони відрізняються. Дуже. І робота в кіно перед камерою і в театрі, вона відрізняється. Вона зовсім інша. А якщо чесно, де ви отримуєте більше задоволення? В кіно. Кіно. Ну все, тепер у продюсерів немає вибору. Я, чесно, трошки шокований. Зірка. Я перший раз питаю у актора, у актриси, де більше подобається в кіно чи театрі, і мені одразу чесно відповідають. Дякую, це суперово. Ну, я тоді думаю, що ми маємо від усієї редакції побажати дійсно нових проєктів, нових нагород, золотої дзиги. Дякую, дякую вам велике. Наступає новий рік, рік, який є початком 12-річного циклу. Я маю велику надію на цей 12-річний цикл і для себе, і взагалі для творчого товариства України, і для вас також. Я думаю, що ми всі маємо розвиватися і бажаю великого розвитку взагалі культурі України. Пані Людмила, починайте звільняти фільмотеку для ваших дорогів. Добре. І починайте протирати полички, на які будуть ставитися нагороди. Добре, дякую. Оскари. Оскари. Що ж, ми вам дуже дякуємо. Дуже дякуємо за те, що ви завітали. Приходьте до нас іще. З задоволенням. Будемо чекати вас у нашій студії, ну і, звісно,
на екранах кінотеатрів. З нами була Людмила Ардельян, заслужена артистка України. Ну, якщо ми вже почали говорити про нагороди, згадаємо, наприклад, «Жінка року», яку пані Людмила може дуже легко отримати. В українську «Жінку року». Та й чому б не тільки українську? Тому що от днями пройшла церемонія в Лос-Анджелесі «Жінка року», і ми б хотіли туди потрапити, але, зрештою, самі цього не змогли зробити. Однак сюжет про це вам підготували. Давайте подивимось його. У Нью-Йорку пройшла 29-та церемонія нагородження премією «Жінка року», яку організовує журнал «Гламур». Її традиційно вручають жінкам, які досягли успіху в будь-якій галузі, зокрема у світі кіно, шоу-бізнесі, спорті чи науці. Цього разу серед лауреатів була Маргарет Етвуд. Це канадська письменниця і поетка. Вона – автор роману «Розповідь служниці», який ліг в основу популярного телесеріалу. Дуже надихає, що вони розширили межі того, що називають гламурним. Якщо я можу війти до цього списку, то будь-хто інший теж зможе. Скажу по секрету, це мої перші накладні вії. А Шарліз Терон розповіла, як мати навчила її бути самостійною. Якщо були неприємності в школі, то відправляла до директора. Зазвичай, коли там були мої подруги, то приходили і їхні батьки, які казали, що їхні діти чудові, і це просто непорозуміння. А моя мама ніколи не приходила, це було дивно. Але вона казала, що потрібно самій уміти розв'язувати складні ситуації. Серед інших лауреаток була акторка Яра Шахіді, дизайнерка Турі Берч і футболістка Меган Рапіноу. Сподіваюся, приклад оцих паняночок буде вас надихати на власні звершення. Може, і на перший погляд малі, але зрештою для когось вони дуже і дуже важливі. А ми мусимо завершувати вже на сьогодні. Друзі, підписуйтеся до нас у соціальних мережах. Коментуйте, лайкайте. Є ми в Інстаграмі, є у Фейсбуці, в Телеграмі. Ну і, звісно, на Ютубі ви можете подивитися всі програми «Ранковий настрій», які ви, можливо, пропустили. Ну, а ми вам нагадаємо, що сьогодні програму для вас вели Катерина Івнова та Євген Барков. І на цьому бажаємо вам дуже вдалого дня, позитивних емоцій і класного настрою, такого самого, як наш ранковий настрій. До зустрічі!